Пам'ятник встановили в центрі Ланівців, біля міської ради. Під час його відкриття поет Богдан Кукурудза прочитав рядки зі своєї пісні про мову. Летить степами та козацька пісня, і Шевченка слово мово, наша рідна українська мова. Для мене важливий пам'ятник тим, що подивіться, це арматура, це грати української мови. За тими ґратами сиділи наші українці. Сиділи багато років, століттями відстоювали українську мову. На відкриття прийшла жителька Ланівців Марія Романчук. Жінка поклала до пам'ятника букві «Ї» 3 грона калини. Калина – це також символ України. І я думаю, що біля того пам'ятника також виросте калина. І вона буде нагадувати всім, що це ми, українці, ми любимо своє, шануємо своє і все. Ну і це як, знаєте, знак подяки тим всім українцям, які боролися за чистоту української мови, відновлювали її і навіть гинули. Металеву букву «Ї» встановили на постаменті, який лишився від пам'ятника першим комсомольцям району, каже ініціатор Юрій Матевощук. За його словами, старий знесли після прийняття законів про декомунізацію в 2015-му. Ми, власне, працюємо ще з мистецьким фестивалем «Ї», і я запитав своїх колег, чи вони не проти, якщо один з мистецьких проєктів, які ми робили раніше до фестивалю, ми заберемо і використаємо в Ланівцях як статичний пам'ятник і як, власне, мистецький об'єкт. Вони сказали, що вони не проти. Я запитав міської ради, чи їм така ідея пасуватиме, тим паче, якщо ми це пророчимо до Дня писемності та української мови. І це все було погоджено. Я от дивився, от коли ми ще перед відкриттям люди заглядали, що власне буква «Ї» має для Лановець. Все банально просто, ми всі спілкуємося українською мовою, і це як нагадування про те, що ми повинні дбати про чистість нашої мови. За словами Юрія Матевощука, конструкцію спорудив у 2018 році коваль Василь Гудима. На відкриття він приїхати не зміг, тому що в нього тривають виставки за кордоном. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.